новин на телеканалі «Алтава». Коротко про головні події випуску. Вітаємо. У Полтаві вперше за ректора педагогічного університету голосували як на звичайних виборах. Секретар Полтавської ради старий, а заступники міського голови нові. Бюджет на рік у обласному центрі прийняли в кінці лютого. Із 11 автоінспекцій Полтавщини зробили 6 сервісних центрів. У нових структурах тільки видають посвідчення та реєструють транспорт. Півгодини знадобилося депутатам Полтавської міської ради для затвердження бюджету на 2016 рік. Працювали ж над ним не один місяць. Як виявилося, цього часу було недостатньо. Члени майже всіх фракцій зазначили, що головний фінансовий документ обласного центру не ідеальний. Загалом за 9 годин сесійного засідання депутати обрали секретаря міськради, заступників міського голови та виконавчий комітет. На розгляд винесли 88 питань. Згідно з новим регламентом, за кожне з них голосували поіменно. Явка 42 депутатів на сесійне засідання міськради 100%. Вчергове розглядали бюджетне питання та 88 інших. Спершу свої повноваження склала Світлана Тарашевська. Її депутатське місце займає наступний за партійним списком «Совісті України» Владислав Кива. Після традиційних виступів громадськості депутати обирають секретаря міської ради. Олександр Мамай пропонує залишити на цій посаді Оксану Деркач. Проте депутати до такої ініціативи ставляться неоднозначно. У залі назріває бунт. Зараз ми будемо свідками утворення певної ширки в міській раді, називається «Широка коаліція», 23 депутата. Цих голосів достатньо для абсолютної більшості і прийняття, в принципі, всіх голосів. Навіть можемо зараз і спостерігати певні ознаки шостої каденції, шостого скликання міської ради, коли рішення будуть прийматися один за одним. Під час таємного голосування із 42 депутатів 28 підтримали Оксану Деркач. Проти ніхто не голосував і жоден обранець не утримався. А от 15 депутатів відмовилися голосувати взагалі. Одразу стало зрозуміло, що в Полтавській міській раді з'явилася широка коаліція. До неї увійшли 4 політичні сили – «Совість України», «Рідне місто», «Батьківщина» та «Блок Петра Порошенка». А представники партії простих людей взагалі оголосили про вихід в опозицію. Сьогодні ми бачимо цю зраду у Полтавській міській раді. Люди, наші партнери, я їх так можу назвати, колишні партнери, яким ми довіряли, з якими ми йшли, з якими ми сподівалися скинути цього мера, зрадили вперше за все своїх виборців, зрадили своїх політичних партнерів, зрадили своїм принципам, зрадили своїм обіцянкам. Тому сьогодні партія простих людей заявляє про перехід в опозицію. Новостворена широка коаліція одноголосно проголосувала за нових заступників та виконавчий комітет, після чого розглянули бюджет на 2016 рік. 1 мільярд 861 мільйон 995 тисяч гривень, в тому числі доходи загального фонду міського бюджету 1 мільярд 813 мільйонів 518 тисяч гривень, доходи спеціального фонду міського бюджету 48 мільйонів 477 тисяч гривень, в тому числі кошти бюджету розвитку складають 9,5 мільйонів гривень. Депутати визнають, що документ далеко не досконалий, проте без кошторису місто жити більше не може. Тут дійсно бюджет таких чорних дір. Немає сенсу його підтримувати, то «Самопоміч» буде голосувати проти. Дякую. Що вас конкретно хвилює в цьому бюджеті? Я не побачив жодної програми, яка опрацьована. Зрозуміло. Критикувати можна не голосувати. Що касаємо демократичних сил, я не знаю, хто у нас демократична сила. При демократії нема такого, що я встав і сказав, моя фракція не голосує. Це брехня. Як результат, за 28 депутатів, проти 15. Отже, обласний центр через 2 місяці нового 2016 року врешті має головний фінансовий документ. Ректором Полтавського педуніверситету знову обрали діючого очільника вишу Миколу Степаненка. За нього проголосували понад 53% виборців. Майже 31% викладачів та студентів прагнули бачити на чолі вищого навчального закладу декана природничого факультету Марину Гриньову. Василь Фазан отримав підтримку 7,5% електорату. Леонід Булава – близько 2%. Чи демократично пройшло перше в історії виборче голосування в середовищі освіти і науки, з'ясовували Микола Янко та Тетяна Городянин. Кабінки для голосування, бюлетені, поважна комісія, незалежні спостерігачі. У педуніверситеті цілком звична обстановка для будь-яких виборів.
Згідно з новим законом про освіту, процедура голосування за ректора будь-якого вишу максимально наближена до політичних перегонів. Віддати свій голос мають право 420 викладачів, 90 студентів, делегованих загальними зборами факультетів, та 50 представників допоміжного персоналу. Перевагу повинні мати науково-педагогічні працівники, педагогічні працівники, науковці, які працюють у вищому навчальному закладі на постійній основі. Студенти – це, звичайно, для них також це важливо, але це вони навчаються в навчальному закладі. Педуніверситет останні 7 років очолював Микола Степаненко. Тоді ректора обрали на зборах трудового колективу. Остаточно кандидатуру затвердило Міністерство освіти і науки. За новою моделлю у Полтаві вибори відбуваються вперше. В Україні ж уже є подібний досвід. Зокрема, ним скористалися у Сумському педуніверситеті. 560 осіб, які мають право брати у голосуванні. Щоб стати ректором, потрібно набрати 281 голос. За. Якщо не зможеш набрати? Якщо не набрали, другий тур рівно через тиждень після першого. Залишаються двоє кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів. Передвиборча кампанія у педагогічному університеті минула чесно і прозоро, запевняють спостерігачі. Кандидати на посаду ректора зустрічалися з викладачами та студентами. Презентували свої програми, обговорювали перспективи вузу. Брудом один одного не обливали. Виборців підкупити не намагалися. Та й саме голосування відбувається під наглядом камер та спостерігачів. Університет працював у звичному режимі, ніхто нічого не очікував, ніхто не очікував на якісь кардинальні зміни чи застосування якихось брудних політичних технологій. Ясна річ, що, знову ж таки, всі ті віяння сучасні і ті паралелі з виборами президентськими, парламентськими, вони десь спрацьовують, але все це, всі ті технології застосовуються поза стінами університету. Явка виборців у педагогічному університеті, на відміну від перегонів політичних, майже 100%. Станом на 14-ту годину віддали свої голоси 507 осіб із 560. Мужні та сміливі. Майбутні військовослужбовці прощаються з рідними і залишають свої домівки. Вони перші у Полтаві, хто наважився нести службу за контрактом у цьому році. Після ретельного відбору за фізичними, психічними та емоційними показниками є майже сотні бійців. Один із головних критеріїв – готовність стати до збройного захисту держави. Що спонукало цих людей взяти зброю в руки, дізнавалася Катерина Залевська. Анатолій Бибик у минулому технолог на виробництві. Тепер буде служити за контрактом. Наступні 2 місяці він проведе в навчальному центрі перепідготовки воїнів. За пару годин до від'їзду ділиться своїми почуттями. Та позитивні в мене емоції. Якось налаштований позитивно. Боюся тільки за свою родину, а так мені бояться нічого. Щоб усе було добре. Ну і за весь український народ також переживаю. Відбір на військову службу за контрактом пройшли 95 осіб. Як розповідає заступник військового комісара по роботі з особливим складом Едуард Бородай, серед бажаючих були і дівчата. Деякі з них – майбутні контрактники. Після закінчення навчання вони всі військовослужбовці за контрактом вибудуть військові частини для подальшого проходження служби. Якщо військова частина залучається до виконання завдань в зоні антитерористичної операції, то вони поряд з іншими військовослужбовцями будуть приймати і виконують ті завдання, які стоять перед військовою частиною. Відправляли майбутніх контрактників на навчання і представники духовенства. Архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір благословив бійців на службу. Поверни їх додому здоровими, неушкодженими. Рівня потирається сина. Мінімальна зарплата військовослужбовців за контрактом складає 7 тисяч гривень. Ще одна перевага такої служби – військову частину та термін дії контракту бійці обирають самі, але тільки після 2-місячної підготовки. Вивіски ще старі, проте виконавчі функції розподілені. У зв'язку з реформуванням МВС із 7 листопада 2015 року на території Полтавської області запрацювало 6 територіальних сервісних центрів. Як змінилась робота нових структур на місці колишніх державтоінспекцій, дізнавалися журналісти ПТН.
Протягом 2 років Міністерство внутрішніх справ України провело моніторинг діяльності підрозділів державних автоінспекцій. Із метою оптимізації служби ДАІ було створено територіальні сервісні центри. У них уже надають послуги з оформлення транспортних засобів та видачі водійського посвідчення. Відтепер діє спрощена процедура оформлення договору куплі-продажу авто, розповідає провідний спеціаліст Сергій Циков. По-перше, воно безкоштовне. Заплатити треба тільки за номерні знаки та свідоцтво. Громадяни самі складають договори куплі-продажі, а ми їх посвідчуємо та перевіряємо транспортним засобом за базами угонів, арешту. Проте серед полтавців є багато незадоволених. Претензії переважно до черг та нової документації. Що дуже довго оформлення. Аваков'я казав, 15 хвилин можна автомобіль оформити, а ми, вибачте, з 9 годин тут. В одну кошку стоїть очередь більша, один чоловік тільки обслужує. И много времени занимает, то есть не успевают, из-за этого создаются очереди. Спеціаліст сектору кадрового забезпечення Вікторія Трощак пояснює, що в процесі оптимізації 11 підрозділів Державтоінспекції було звужено до 6 сервісних центрів, бо на деяких дільницях проводили низьку кількість операцій. Тому нині навантаження на персонал збільшили. Незабаром оголосять конкурс на посади серед спеціалістів з обслуговування, щоб розширити штат співробітників та пришвидшити процес. Ця робота, діяльність спрямована на покращення надання нами послуг для населення. За період діяльності територіального сервісного центру в Полтаві виявлено 2 машини, які значились у розшуку в Донецькій та Харківській областях. Технічний огляд транспорту дозволяє покупцям не лишитися в дурнях. Бували такі випадки, що перед самим заключенням договору куплі-продажі проводилось дослідження, виявлявся факт підробки ідентифікаційного номера кузова або двигуна, і, звичайно, договір купівлі-продажу не проводився, тому що покупець потенційний відразу ж відмовлявся, йому не потрібна проблемна машина. Загалом процес оптимізації правоохоронної системи триває. Проте вже сьогодні можна звертатись до сервісних центрів будь-якої області без реєстраційної прив'язки. Права підозрюваних під час здійснення правосуддя захищатимуть ще ретельніше. Поліція Полтавщини та регіональний центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги області підписали меморандум про співпрацю. Точкою відліку для такого формату взаємодії стала робоча зустріч голови Національної поліції Хатії Деконаїдзе і міністра юстиції Павла Петренка, під час якої представники відомств домовилися про співпрацю. Полтавська область першою на регіональному рівні долучилася до цього процесу. Сегодня мы подписали соответствующий меморандум, в котором обязались соблюдать права и свободы человека, прежде всего с целью того, чтобы то огромное количество жалоб, которые к нам поступают, было наконец-то сведено к минимуму. Люди, которые задержаны за те или иные преступления или правонарушения, могли использовать право на защиту. Реформувалась система внутрішніх справ, створилась національна поліція, є динаміка розвитку системи безоплатної вторинної правової допомоги, і ми про це сьогодні будемо говорити. І як визнають правоохоронці і незалежні експерти, реформа внутрішніх справ і створення системи безоплатної вторинної правової допомоги є одна із успішних реформ, які сьогодні в державі проводяться. Вантажівка згоріла, кукурудзу врятували. На трасі Київ-Харків поблизу села Лобач Решетилівського району у вантажному автомобілі виникла пожежа. Отримавши сигнал, бійці 10-ї пожежно-рятувальної частини швидко виїхали на місце. Автомобіль вогнем було знищено повністю. Рятувальникам вдалося врятувати напівпричіп вантажного автомобіля та 40 тонн кукурудзи. Травмованих та загиблих немає. Причина загорання встановлюється. Терешківська загальноосвітня школа подала гарний приклад іншим навчальним закладам області. Взявши участь у проєкті розвитку спорту на селі, вона виграла грант більше, ніж на 500 000 гривень. Ці кошти витратили на оновлення спортзалу. На відкритті побували і наші журналісти. У селі Терешки Полтавського району з 2013 року склалася критична ситуація у сфері фізичної культури. В єдиній сільській школі не було належних умов для занять спортом. Та завдяки спільним діям влади, бізнесу та громади вдалося відновити шкільний спортзал. Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти є фактично ініціатором розвитку мережі
спільно з фондом, Всеукраїнським фондом «Крок за кроком» є організатором мережі громадсько-активних шкіл в Полтавській області. Ми абсолютно переконані, що школа має виконувати функції розвитку громади. Загальний бюджет проєкту склав трохи більше 500 тисяч гривень. Відремонтували спортивний зал, роздягальні, закупили новий інвентар. Більшість із цих коштів залучила районна влада та сільська громада. На відкритті спортзалу присутні одні з перших випускників школи. Тепер сюди ходитимуть уже їхні діти. Я закінчив школу в 91-му році. Ну, вона не була такою гарною, як зараз, хоча й була новенькою. Ну, я хочу коротко сказати про спортзал, що ми з нетерпінням чекали відкриття цього спортзалу. Ми дуже раді, що наші діти будуть займатися в цьому теплому, комфортному, можна так сказати, обновленому залі. Вдала участь у всеукраїнських та обласних проєктах підштовхнула до участі інших. Я хочу сказати, що не лише Терешківська школа є учасником всеукраїнських та обласних проєктів. Зараз ми подали, відділ освіти подав на конкурс обласних проєктів і грантів з питань енергозбереження ще 7 навчальних закладів району. І передбачено цією програмою енергозбереження, утеплення фасадів, заміна вікон, вхідних дверей, тобто все, що являє собою енергозбереження. Після урочистого відкриття відбувся круглий стіл за участю представників освіти та влади. Тепер у Терешках чекають на плеяду нових спортсменів. У таких умовах вони обов'язково з'являться. Українська кухня визнана однією з найкращих у світі. Наша країна увійшла у топ-20 держав із найсмачнішими стравами за версією однієї з найбільших туристичних спільнот. На результат вплинули борщ і вареники. Проводили опитування серед туристів із проханням назвати краще меню. Серед 20 кращих кухонь також були названі Італія, Франція та Японія, що не стало несподіванкою для організаторів опитування. Крім того, у рейтинзі є Австралія, Китай, Греція, Індія, Мексика, Чорногорія, Пакистан, Швейцарія, Таїланд, Сполучені Штати Америка, Іспанія і Швеція. Туристична спільнота, що складала рейтинг, збирає історії мандрівників, які допомагають один одному у подорожах. Ця інформація, я завершую випуск новин. Дякую за увагу. Приємного вечора. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 морозу, вдень 2-7 з позначкою плюс. У Полтаві вночі від 0 до 2 морозу, а вдень 5-7 вище 0.